4 рази бойовики обстрілювали сьогодні українські позиції на Донбасі. Двічі забороненої зброї. Ніхто з наших військових не постраждав. В умовах бойових дій українські армійці знаходять час на допомогу цивільним. Зокрема, взялися підтримувати місцеві лікарні. Деталі знає Ігор Лаванок. А так, слава Богу, ми можемо допомагати людям. Це Амер Бадран. Нині він за головного лікаря Донецької обласної травматологічної лікарні. У 2014-му заклад переїхав з окупованої столиці Донбасу до звільненого українським військом міста Лиман. На подвір'ї біля лікарні армійська вантажівка під зав'язку наповнена різноманітним крамом. Це артези, які використовуються, якщо мається перелом бідренної кості. Це дуже суперська штука. Тобто ці больні, вони длительне час неподвіжні. Їх треба підняти. Це складно. От, будь ласка, бадьомник. Усе це добро заклад отримав за сприяння українських військових. Завдяки гуманітарній ініціативі генерала Наєва «Допомога Схід». Поміж справами на фронті командувач об'єднаними силами веде перемови з благодійниками. Каже, аби тут, на Донбасі, мирні люди відчували, вони потрібні Україні. Наші партнери безпосередньо у Франції за допомогою благодійників, небайдужих людей, також керівників відповідних установ, вишуковують необхідне обладнання. В подальшому здійснюється переміщення за допомогою наших партнерів на території України. Ми шукаємо те, що потребує той чи інший лікувальний заклад. Від початку операції об'єднаних сил медичним та геріатричним закладам Донеччини та Луганщини військові передали гуманітарної допомоги більш як на 5 мільйонів гривень. Обща вартість груза, який сьогодні ми привезли в Лиман, 1 мільйон гривень. Донецька травматологія та центр нейрохірургії відомі в Україні й поза її межами. Бо ж лікарі тут роблять справжні дива. Це операції з головним та спинним мозком, ортопедія. Більшість медиків не пішли на співпрацю з окупантами. Нині мають нове приміщення й гідні умови праці. Тож чимало хворих сюди звертаються не тільки з вільної України, а ще й з міст та селищ, які перебувають під тимчасовим контролем російських найманців. Слава Богу, о нас знають. Знають, що ми обласна лікарня, ми виконуємо такі операції. Подальшому гуманітарну допомогу мають отримати іще 9 медичних закладів Донецької та Луганської областей. Командувач запевняє, не обділять і військові шпиталі. У нас в районі проведення операції об'єднаних сил 4 військові госпіталі, всім їм також надійде допомога. Але в першу чергу ми надаємо і розпочали цивільних об'єктів. З Донецької області Ігор Левенок, Вадим Ривун, Ігор Щепет. Подробиці – телеканал «Інтер».